40-річний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу Оріхова. Ще один, 87 років, дістав травм. Його у стані середньої важкості ушпиталили, повідомив телефоном Суспільному начальник міської військової адміністрації Микола Вініченко. За його словами, окупанти завдали мінометного обстрілу по місту близько 13-ї години. Внаслідок цього пошкоджено три приватних будинки, які не підлягають відновленню.